Білої волокни стілються над долом, не співають птушки, стихнув ліс у шолом. Стілються волокни, що це павутина, близько, близько осінь, смутна часина. Зажуриться небо, сховане у хмари, і огорне серце, ніки жаль і мари. Замирає літо, затихають далі, сиротіє речка, холодіють хвалі. Стомленість, знемілість, то й думку боре. Що то за гуки чуються у простори? Жалосно пригоже ллються у небі гухи, слухають ляси їх, луг, болота, луки. У безмежному небі ровненьким шнурочком журавлі на вирій мкнуться над лясочком. І стоїш ти, смутний, довго позираєш, якби нешто стратив, а що, сам не знаєш. Так у час розтані з тим, хто серцю любить, відчуваєш смуток, тяжкість втрати, згуби.